І ще одна тема, про яку ми говоримо вже декілька тижнів – це наслідки підриву Каховської ГЕС. На цьому тижні Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України продовжив звітувати щодо якості питної та морської води в регіоні. У пробах морської води медики знову виявили холереподібний вібріон, який хоча й не є збудником холери, але викликає захворювання на гострі кишкові інфекції. Також внаслідок підриву греблі Каховської ГЕС почалося цвітіння моря. Окремим питанням, вкрай небезпечним питанням сьогодні по акваторії Чорного моря є цвітіння моря. Так, скажімо так, цвітіння моря. Море зараз має зелений колір. Це пов'язано з великою кількістю синьо-зелених водоростей, які розмножаються досить інтенсивно. Саме завдяки тому, що потрапила прісна вода, збільшення температури води і збільшення температури, висока температура навколишнього середовища. Це все є фактори, які стимулюють для їх розмноження. Сьогодні ми маємо ситуацію, майже 1500 квадратних кілометрів Чорного моря сьогодні цвіте. Це є небезпечно, оскільки ці водорості досить токсичні. Вони можуть викликати теж певні захворювання у людини. І крім того, вони забирають кисень з води. Коли вони починають розмножатись, вони забирають кисень. І це може призвести до таких, скажімо, заморних явищ, як відмирання гідробіонтів, замор водних біоресурсів, риби, бичка і тому подібне. Крім того, гине кормова база. І фактично рибні ресурси, які годуються з цієї кормової бази, вони уйдуть на інші регіони, на інші райони Чорного моря, де є планктон, де є кормова база. Нагадаю, в Одеській області діє заборона на купання у відкритих водоймах та на вилов риби. Тим паче, що медики Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф на цьому тижні вже діагностували декілька випадків харчової токсикоінфекції, що були викликані вживанням у їжу риби. Ну а щодо питної води, то за словами фахівців, з нею все гаразд. Сьогодні ми кажемо про те, що питна вода знаходиться в нормі, оскільки водозабор у нас Дністровський. Питна вода, водопроводна вода, вона знаходиться в нормі, відповідає всім гігієнічним нормам та вимогам, її можна вживати.